Слава Україні, пані та панове! Наш проєкт «Аналізм і протианалізм». Сьогодні говоримо з вами про дуже відоме слово. Тобто, я вирішила проаналізувати не нову аналізм, а аналізм, який давно живе в нашій мові. І всі ви знаєте це слово. Але мені йдеться про те, хто це слово створив. І мені йдеться про те, чи українці відразу знайшли до нього відповідник. Звісно, що знайшли. І це слово прекрасне, загальновідоме слово з прозорою етимологією «кросворд». Звісно, що існує сьогодні дуже багато різноманітних варіантів кросворда. І ці різноманітні варіанти мають свої назви. Я згадала лише два, і на тих двох, напевно, наголошу. Зокрема, chain word, що буквально з англійської chain – ланцюг, це так званий лінійний кросворд. Чи, наприклад, keyword – це буквенне прочитання англійського key – ключ, український відповідник – ключ word. Отже, це слово належить до поширених англізмів, але наші з вами попередники були настільки самодостатні і сильні, що живучи в середовищі англійської мови, зокрема в Америці, відразу віднайшли український відповідник. Я впевнена, що ті, які зараз нас слухають, знають вже цей український відповідник. Але ми зберігаємо інтригу і трохи заглибимося в ті країни, які претендують на першість вживання цього слова кросворд і на першість, не на перше вживання слова кросворд, а на першість цієї реалії, тобто звідки ж вона взялася. Отже, змагаються за першість Південно-Африканська Республіка, змагається за першість Італія, змагається за першість Великобританія і змагається за першість Сполучені Штати Америки. Ми особливо в це вникати не будемо, бо для нас найважливіше інше. Яка була мотивація виникнення цього слова і яка внутрішня форма цього слова? І чи має це слово автора? І чи має автора український відповідник, бо цей відповідник розкішний і, звісно, що він є. Отже, вперше вжив це слово, яке тепер звучить у нашій мові як староанглізм кросворд, Артур Вінн. Звісно, що ці люди, які погано знаються на українській мові і копіюють все з московської мови, неправильно фіксують його прізвище, називаючи цього Артура не Артуром Вінном, а Артуром Уінном. Отже, правильно, звісно, що українською мовою він. Цей Артур Вінн народився в 1871 році, як наша Леся Українка, як наш Микола Ворний, як наш Василь Стефаник. Тобто, я думаю, що ви відразу закинулися у цю епоху і розумієте, які були тоді суспільні обставини. Так от, він народився в Ліверпулі, але коли мав 19 років, то вирішив поїхати до Сполучених Штатів Америки. Поїхав до Сполучених Штатів Америки і працював там журналістом. І ось, мав виконати завдання редактора одного часопису, в якому цей Артур він працював. Часопис називався New York World, в перекладі нашою мовою New York світ. І ось редактор йому дав завдання написати щось веселе і грайливе у рубрику розваг, у недільну рубрику цього часопису. І таким чином цей Артур Вінн запропонував перший кросворд, який він, звісно, що не назвав кросворд, так як ми звикли сьогодні називати це цю забаву. Цю забаву, яка трошки додає штурму для нашого мозку. Первісно це називалося Word Cross Puzzle. Ви всі ці слова дуже добре знаєте. Вони прекрасно адаптовані сьогодні на українському ґрунті. Ну, хіба що, слава Богу, ми перекладаємо Word як по-людськи перекладаємо слово, але коли працюємо в комп'ютерних програмах, то, власне, кажемо, що працюємо у Word. Тобто Артур Вінн запропонував нам новий спосіб праці над словом. Тобто, як, розташовуючи слова доземно і поземно, ми звикли до слів горизонтально і вертикально,
віднаходити правильні букви, щоб вони складалися у слова. Ось така гра, яка збагачує наш словниковий запас і актуалізує наші приспані можливості. Це його перший word cross puzzle був у вигляді ромба. А потім він вже вдосконалював фігури, в які він вкладав слова по горизонталі і по вертикалі, як ми звикли сьогодні називати цю систему розгадування. А тепер заглибимося, звісно, у її величність англійську мову, тому що це дуже класно збагачувати себе іншими мовами. Тобто, аби ми з вами нагадали собі, що слово word – це не лише слово, що слово word багатозначне, і серед значень цього слова, зокрема, мова і розмова, зазвичай у тільки множині значення таке, це повідомлення, це, якщо тільки в однині, то наказ, це обіцянка навіть, це просто зауваження, це порада, і це, що дуже цікаво, пароль. Це девіз, гасло і лозунг. Тобто, як бачимо, оце word в англійській мові, як і більшість англійських слів, має багато значень. Далі крос. Для нас крос в основному асоціюється з змагом. Я зумисне вжила це слово змаг, щоб нагадати вам наш англізм про спорт, гол і футбол, де ми казали, що поряд з тими запозиченнями варто вживати і українські синоніми. Це не означає, що ми вилучаємо з нашої мови спорт, гол, футбол. Ми просто знаємо наші відповідники, які творило покоління Боберського і, зокрема, сам Іван Боберський. Тобто крос – це насправді в англійській мові в першу чергу хрест. Так, це розп'яття. Це поперечний, якщо вже говорити про прикметник. Це перехресний. А якщо говорити про дієслово – то те, що ближче до нашого сьогоднішнього розуміння. Це переходити, пересікати вулицю, переправлятися кудись. А тепер хто ж сьогодні не знає, що таке пазли? Кажемо до нашої дитинки, в хаті склади пазли. Хоч українською мовою це так гарно, складанка. Сьогодні я говорила своїй онуці Евонці, візьми цю складанку. Вона мене виправила. Сказала, не складанка, а пазлики. Ось бачите, що відбувається з нашими дітьми. Я наполягала на тому, що це складанка, це наше слово, а пазли – це, власне, запозичення з англійської мови. Чи воно потрібне нам? Ну, я думаю, як якесь там слово в синонімному ряді, очевидно, може існувати. Отже, що ж означає в англійській мові слово пазл, яке належить до різних частин мови, а саме як дієслово – це спантеличувати. Це бентежити. І наш англійсько-український словник подає ще один такий відповідник, як викликати замішання. Я вважаю, що це калька з московської мови, і краще нашою мовою сказати викликати зніяковіння. Або викликати збентеження. Подивіться, як гарно звучить нашою мовою. Збентеження і зніяковіння, а не замішательство, як ми маємо в московській мові, хоч московська мова, ви розумієте, що виникла на основі староболгарської мови, плюс українські елементи, і ось вийшла оця мішанина, що називається сьогодні московський язик. Далі заганяти у безвихідь, далі морочити голову. Що ти голову мені морочиш? А в нас в Галичині ще дуже красиво кажуть, не крути мені голови, так що ти мені крутиш голову. Далі заплутувати і ускладнювати. Це, власне, те, з чим працюють наші діточки, укладаючи ці складинки. Пазл, як іменник, і в такому частинномовному значенні вживають в англійській мові це слово, означає важке питання, проблема, задача. До речі, хочу наголосити, що в українській мові задача і задання – це різні поняття. В етом язикі є тільки задання. І задання з математики і фізики, і задання життєве якесь. У нас життєве завдання, але з математики і фізики – це задача. Слова з різним значенням. Далі – це загадка. Далі – головоломка. Зверніть увагу на це слово. А коли ви візьмете лексикографічні джерела першої половини ХХ століття, то ви не знайдете там головоломки. Ви знайдете там головокрутку. Головокрутка. Тому звідси не крути мені голову. Так? Отже, дуже цікаві такі виникають у нас паралельний аналіз і англійської лексики, і московсько-українського суржика. І, зрештою, ще одне значення – це збентеження, здивування, подив і утруднення чогось. Це все є пазл, як дієслово і як іменник в англійській мові.
Кажуть таку цікаву річ, що у процесі друку, зокрема цього часопису «Нью-Йорк Волт», «Нью-Йорк Світ», загубили дефіс у слові не «кросворд», а «вордкрос». Загубили дефіс, хоч коли ми дивимося в сучасний перекладний англо-український словник, то, звісно, це слово зберігає дефіс. І відбулася перестановка слів. Замість «вордкрос» стало кросворд, форма, до якої ми звикли. А пазл, найосновніше слово у цьому рядові слів, зникло взагалі. Хоч воно і є суттю цього процесу кросвордного. Отже, в українській мові відповідник також виник на основі зовнішнього зображення ось цього кросворда. Тобто, як ми сьогодні звикли казати, клітинок, які розташовані доземно і поземно. До речі, колись у нас це також не називали клітинками, а називали кратками. А в мене в хаті, я пам'ятаю, що не називали це кратками, а називали гратками. Не казали костюм в клітинку, а казали гратчастий костюм. Тобто українці відразу віднайшли відповідник до кросворду. І цей відповідник звучить як хрестиківка. І це не чиясь вигадка. Тобто це зафіксовано у словнику чужих слів, який вийшов у Нью-Йорку в 1963 році. Хоч автор цього словника, пан Орел, зауважує, що він почав працювати над ним наприкінці 40-х років. Що це означає? Це означає, шановне панство, що в 1923 чи 24 році вперше в Сполучених Штатах Америки вийшла ціла книжечка кросвордів. Вперше. І накладом, знаєте яким? 750 тисяч примірників. Цей наклад 750 тисяч примірників розкупили відразу за тижні. Що це означає? Це означає, що слово поширювалося зі швидкістю світла. Далі, в одному із найвідоміших американських часописів, не пригадую його назви, це зрештою не так важливо, Нью-Йорк, зараз все-таки вам назву цей часопис. Як же ж цей часопис називався? Не можу відразу вам так знайти цю назву. Але коли цей часопис американський опублікував кросворд в 1930 році, то це лише підсилило поширення цього слова. Подивіться, як швидко на це слово зреагували українці, що відразу у 40-х роках вони віднайшли український відповідник за зовнішнім зображенням цієї гри. Як це досунує із сучасними недоукраїнцями, які пересипають свою мову абсолютно недоречними англізмами, починаючи від кейсів, ну і закінчуючи якимсь там нонфікшн чи факапом, про що ми з вами активно говорили. Тобто, причому творили це українці, до того ж, творили це українці, які жили в абсолютно англомовному середовищі. Тому що цей словник, про який я вам говорю, назву вам автора, аби ви знали і пишалися таким чоловіком. Отже, автор цього словника Орел Артем, словник чужомовних слів, перша частина вийшла в 1963 році. Себто українці зреагували відразу на цей англійський красивий витвір, що має свого автора Вінера, як ми вже з вами про це сказали. І я вам прочитаю визначення цієї хрестиківки у словнику пана Орла. Отже, бо саме визначення – це розкішна українська мова, чиста, добірна, незасмічена, самодостатня. Кросворд – наголос на першому складі, хрестиківка або головокрутка. Хрестиківка – головокрутка, що являє собою кратчастий рисунок. Зверніть увагу на це. Кратчастий рисунок з описом понять, до яких треба добрати відповідні слова, заповнивши відповідними літерами, а далі йде щось дуже цікаво. Заповнивши відповідними літерами, поземно,
Ми звикли до чужого форму, до чужої форми горизонтально і доземно кратки на рисунку. Ми би вже сьогодні сказали клітинки. І не просто ми би вже сьогодні сказали. Берімо словник чужих слів, який вже вийшов в третьому тисячолітті. Бо в третьому тисячолітті ми це слово сприймаємо вже взагалі як майже не запозичення, правда? Так от беремо словник іншомовних слів, який вийшов в 2000 році, і читаємо визначення кросворда. Що ми там маємо? Ми там вже не маємо українських відповідників. Ні головокрутки, ні хрестиківки. Ми там вже не маємо слів доземно і поземно. А ось що ми вже маємо. Ми вже маємо мішанину чужих слів, яку більшість українців навіть не відчувають. Це так, як ти їси продукт, але ти не відчуваєш, що закидуєш у свою середину щось некорисне. І це некорисне не відразу дасть про себе знати, але обов'язково згодом дасть. Тому цитую, аби ви порівняли розкішне визначення в «Орла» в Нью-Йорку, що вийшло 1963 року, і це визначення кросворду, яке ми маємо в словнику чужомовних слів 2000 року. Кросворд – задача головоломка, чуєте? Вже головоломка, не головокрутка і не хрестиківка, а просто головоломка. Головоломка, у якій фігуру з квадратів слів вже не з краток, а вже квадрати. З квадратів слів слід заповнити літерами, не буквами, а з буки веди, згадую так, літерами, маємо латинську форму, літерами так, що по горизонтальних та вертикальних лініях, не доземних і поземних, а горизонтальних та вертикальних лініях склалися потрібні слова. Отже, підсумовуємо, пускаючи у нашу мову нове поняття з новим словом, не забуваймо про створений до нього відразу ж питомий український відповідник. Не просто створений, а ще й кодифікований або узаконений у наших лексикографічних джерелах, до яких ми, українці, що жили в Совєтській імперії, імперії зла, в цій дикій країні, не мали жодного доступу. Але ж ми маємо доступ сьогодні, то відкриваємо ті джерела, актуалізуємо їх. Повертаємо в мову ці слова, які існують абсолютно в системі нашого словотвору і в системі нашої лексики. Дуже цікаво, що найбільшу українську хрестиківку, звісно, що її не назвали хрестиківка, але найбільшу українську хрестиківку, яку внесли в 2021 році, тобто минулого року, до Національного реєстру рекордів, створили, знаєте хто? Створили наші з вами діточки. І де вони це створили? Створили вони в київській школі номер 5 Печерського району з нагоди Дня учителя. Вона містить понад 1100 букв, з яких склали 202 слова. А що таке слова? Слова – це наше знання про світ. Слова – це магістралі, якими іде наше з вами життя. Слова – це те, що насправді систематизує наше мислення. Висота цієї хрестиківки, яку, звісно, діти через незнання учителів передусім, заввишки ця хрестиківка понад 2 метри, завширшки 3,5 метри, зверніть увагу на форму заввишки і завширшки. Дарую вам ці розкішні українські прислівники, бо ми звикли до кальок шириною і висотою. Зрозуміло, откуда вони до нас прийшли. Далі площа 8 квадратних метрів. І це створили наші діточки. Горизонталь містить 98 слів, а вертикаль, тобто доземно і поземно, 108 слів. Я думаю, що вас зацікавило, які ж слова укладали наші діти, тобто на які поняття наголошували, тобто які учителі постелили тим дітям дороги, які визначники чи маркери їм виставили, які червоні прапорці намалювали. Я не знаю, чи вам ці слова сподобаються. Я до тих слів байдужа, бо я вам запропоную ті, які би я просила, аби діти укладали у хрестиківку. Отже, освіта, доброчесність,
екологічність, волонтерство, комунікація, вчитель, учень, дислекція. А що б я запропонувала? Україна, Шевченко, мова, перемога, зброя, сила, незалежність. Отже, не забуваємо своє, повертаємо те, що ми давним-давно створили. І хай поряд з кросвордом живе наша хрестиківка чи головоломка.